виконком входять представники комунальних підприємств, монополістів, а саме Комуненергія, Водоканал, які, а ми знаємо, що виконком у нас затверджує тарифи як на транспорт, як на воду, як на опалення. І директор того самого Комуненергії зрозуміло, що буде мати конфлікт інтересів і буде лобіювати свої інтереси. А саме при формуванні нових тарифів на опалення, зрозуміло, що він буде голосувати за те, щоб він був як максимально, як найбільше. І тому такі представники, як монопольних, як Комуненергія, Водоканал, не повинні входити в склад виконкому. В законі чисто написано: начальники управлінь, начальники, заступники, голова і секретар.